Аналіз безпеки середовища довкола України свідчить про цілеспрямовані заходи Росії з нарощування бойового потенціалу поблизу кордонів нашої держави. Створення нових з'єднаних частин, мілітаризація окупованого Кримського півострова посилюють воєнну загрозу національній безпеці України. Кожного року готовність російських військ до бойового застосування перевіряється під час стратегічних командно-штабних навчань Збройних сил Росії. У цьому році у ході навчання «Кавказ-2020» буде відпрацьовано увесь комплекс заходів з підготовки та застосування російських сил загального призначення. Офіційною темою навчання визначено застосування угруповання військ коаліції держав в інтересах забезпечення воєнної безпеки на південно-західному стратегічному напрямку. До проведення навчання залучатимуться органи управління, об'єднання, з'єднання та частини південного, західного та центрального військових округів, повітряно-космічних сил, військово-морського флоту, повітряно-десантних військ, Росгвардії, інші військові формування Росії. До участі в навчанні «Кавказ» також запрошені контингенти Збройних сил 17 країн-партнерів. Розрахунково очікується задіяння щонайменше 100-120 тисяч осіб, 3 тисяч бойових броньованих машин, з них не менше 500 танків, 300 літаків, 250 вертольотів, 50 кораблів та до 5 підводних човнів. Слід зазначити, що відповідно до заяв військового керівництва Росії, цьогорічне навчання «Кавказ» планується провести у глибині території країни на полігонах Прудбой, Капустин-Яр, Ашулук. У той же час аналіз підготовки до навчання вказує, що ці заяви мають більш пропагандистський та демонстративний характер. Зокрема, окремі епізоди СКШН будуть відпрацьовані у прикордонних з Україною районах Росії, зокрема на полігонах Кадамовський, Кузьмінський, а також в окупованому Криму. Безпосередня підготовка до навчання здійснюється з початку цього року, а саме 5-9 січня у Чорному морі відбулось навчання міжвидового угруповання сил, основою якого стало міжфлотське корабельне угруповання Чорноморського флоту та Північного флоту. 11-13 лютого проведено оперативно-мобілізаційний збір керівного складу Збройних сил Росії під керівництвом міністра оборони генерала Шойгу та здійснено оперативно-польовий виїзд до Південного військового округу. Крім того, елементом підготовчих заходів до навчання «Кавказ» визначено серію спеціальних навчань всебічного забезпечення, які заплановані у липні-серпні цього року. Під час СКШН «Кавказ» у Південному військовому окрузі буде створено щонайменше 7 угруповань військ та стратегічний резерв. Крім того, не виключається розгортання угруповання територіальних військ на базі центрів забезпечення мобілізаційного розгортання. Ймовірно, що показова фаза СКШН буде проведена у формі декількох двосторонніх навчань на Донському, Кримському, а також Владикавказському операційних напрямках. В акваторії Чорного моря можливо проведення міжфлотського навчання. На єдиному оперативному фоні під час підготовки та проведення СКШН «Кавказ» буде здійснено та заплановано навчання організації договору колективної безпеки. Основна мета – перевірка можливості застосування підрозділів Збройних сил держави ДКБ у військових операціях Збройних сил Росії під прикриттям гуманітарних місій. У ході показової фази навчання «Кавказ» не виключаються демонстраційні та провокаційні дії. Загалом аналіз наявної інформації дозволяє стверджувати, що поруч з традиційними питаннями будуть відпрацьовані найбільш важливі елементи підготовки та застосування Збройних сил Росії. На особливу увагу заслуговує перевірка готовності застосування так званого інтегрованого угруповання військ. Воно складається з регулярних військ, місцевих збройних формувань, приватних військових компаній, цивільних і неурядових організацій, які об'єднані під єдиним командуванням та діють за єдиним задумом для виконання завдань на території противника. Російська Федерація постійно вдосконалює методи та способи застосування такого інтегрованого угруповання в бойових умовах на сході України, в Сирії та Лівії. СКШН «Кавказ» стане черговим етапом підвищення навченості російського агресора. Підсумовуючи, необхідно зазначити, що це навчання буде використане російським керівництвом для демонстрації воєнної могутності Україні та державам Європи. Його слід розглядати як елемент тиску на нашу країну. В цей час посилиться інформаційна кампанія Росії, у тому числі з використанням українського інформаційного простору. Основна мета полягатиме
у залякуванні та нав'язуванні на всіх рівнях думки про незворотність виконання російських вимог стосовно окупованих територій та здатність Кремля відстоювати свої інтереси з використанням військової сили. У зв'язку з цим між Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, Генеральним штабом Збройних сил України, командуванням об'єднаних сил налагоджена чітка взаємодія з обміну розвідувальною інформацією. За результатами розвідки навчання Збройних сил Росії «Кавказ-2020» буде підготовлений відповідний аналіз та пропозиції щодо нейтралізації загроз від Російської Федерації.